Збирати гроші на допомогу нужденним стало модною тенденцією сьогодні. В центрі Чернігова фактично через кожні 100 метрів стоять люди з прозорими скриньками та просять допомогти хворим. Обов'язковий атрибут скриньки – фото того, хто потребує грошової допомоги. Люди, які кидають гроші у прозорі скриньки, на самих збирачів коштів часто навіть не дивляться, не читають, кому і навіщо вони дають зароблені гривні. Виявляється, даремно. До нас в самооборону вже в офісі неодноразово зверталися люди з проханням допомогти розібратися, хто збирає кошти на потреби там, на армії, дітей. І як ми зв'язалися, я Олександр Сичук, я член громадської ради при МВС. Я поцікавився проблемою, відповіли, що там серед тих, хто збирає кошти, є чимало і шахраїв. І от ми зараз хочемо разом з працівниками міліції пройтися і перевірити, хто ж таки це збирає кошти, чи це шахраї, чи ні. Чернігівські самооборонівці разом з правоохоронцями організували рейд вулицями міста. Головна мета – вивести на чисту воду шахраїв, які обдурюють людей, прикриваючись благородними цілями. Біля Шевченко, 13, чоловіки діляться на групи і вирушають в різних напрямках. Ми приєднались до групи, яка патрулює центр Чернігова. І вже за перші 10 хвилин учасники рейду знаходять підозрілу збирачку дармових гривень. Ось ця тендітна дівчина просила гроші у водіїв прямо посеред дороги. Фактично на перехресті двох проспектів вона спокійно пересувалась між автівками, випрошуючи гривні нібито на допомогу хворій дитині. Поява самооборонівців та ще й разом з правоохоронцями дівчину трохи збентежили. Від чоловіків у формі вона не тікала, але на прохання підійти та розповісти, чим вона тут займається, відреагувала не відразу. Дівчина відразу сховала скриньку з грошима до чорного кулька та почала комусь дзвонити по мобільному. Ану, світіть. Ану, хай подійде сюди Вовку на Україну. Під час розмови з правоохоронцями та представниками самооборони дівчина поводилась досить впевнено. Вимагала від учасників рейду показати посвідчення і тільки потім відповідала на запитання. Петрос, покажіть ваші документи. Що у вас сумочка на полці? Да. Ну, мало ли, може у вас граната лежить, можна не перевірити вас. Звісно. Наші документи, от. Самооборона. Ми перевіряємо ваші документи. Покажіть, хто, чого, на якому основанні здійснює перевірку. Сама собі. Покровителі дівчини рятувати свою підопічну не поспішали. Вона ще кілька разів кудись телефонувала, але ніякого Вовки чи когось іншого наша знімальна група так і не побачила. Вулична збирачка грошей повідомила міліціонерам, що сама вона з Дніпропетровська, нібито сирота. Про гроші зізнається, збирала для себе. Щодо хворої дитини, чиє фото прикріпила собі на скриньку, неохоче пояснює. Хто той малюк, не знає. Фото взяла з інтернету. Самооборонівці кажуть, цю панянку зі скринькою саме в цьому місці на дорозі спостерігають вже давно. Ви кажете, вже не перший раз її бачите? Та вже у нас тут місяць точно їжджу. Часто тут їжджу. Поки спілкувалися з однією, самооборонівці на перевірку привели ще двох. Але ці переконують, гроші збирають офіційно. Від цілком легального фонду на лікування хворої дівчинки. Катя Жданова, вона сама з Київської області, Броварський район, село Гара. Хвора дівчинка з таким ім'ям дійсно є. В інтернеті ми таки знайшли кілька інформацій щодо неї. Більше нічого перевірити не можемо. Наприклад, чи дійсно зібрані в Чернігові кошти, вони передають хворій. Збирачі коштів переконують, гроші переводять безпосередньо на картку матері хворої дитини. Собі не беруть ні копійки, працюють безкоштовно. Ми збираємо абсолютно безплатно у свободне время від роботи. А за що ви живете? Я працюю на стройці. Тобто я в свободне час збираю дівчинки на лікування. Чи дійсно існує в Чернігові представництво фонду, чиїми волонтерами представився чоловік і куди саме вони переводять гроші, пообіцяли перевірити самооборонівці. Якщо в них зареєстрований якийсь офіс, ми можемо приїхатися на саме цей офіс, де є благодійний фонд. І подивитися, вже, чи це дійсно благодійний фонд і чи це дійсно щось роблять.
Під час цього рейду самооборонівці разом з правоохоронцями перевірили понад два десятка людей з прозорими скриньками, які збирали гроші на вулицях Чернігова.